море Балтийське в районі Дині. В таку неймовірну жару дуже рекомендуєн, бо купатися неможливо, бо таке зимне, таке холодне, що тільки так околутися і трішки щось там погрести, і все. Але за морем, ну, навіть зараз, ввечері, дуже спокійно, дуже затишно, тепло і нема бидли з цими російськими попсняками. Лебеді навіть плавають. Але як би красиво і затишно тут не було би, мені ще видає, що в Криму ліпше, бо там тепліше, коса, там гори, хоча тут теж є гори. Тільки тут нема бидла. Бидла нема, і це свято для душі. Коротше, не знаю, як для кого. Для мене свято для душі тоді, коли вокруг тебе, окрім того, що красиво, затишно, то нема, коли бидли, його не слишно і не видно, тоді душа відпочиває. Тоді це приємність кількакротна. Якщо тут були б Deutsche Sprache and German language, було б взагалі перфектом. Але поляці теж нормальні. Шкода, якби ми в свої часи діяли по принципу ОУНУПА і зробили би в своїй неньки країні, в Україні, організацію, вступили би до НАТО, і Крим був би наш, Донбас, само собою, і Євросоюз був би наш. Одна справа стояти в Криму і дивитися, як би так сказати, на Турцію, а інша справа стояти тут, в зимному Балтику, і дивитися на Швецію, і відчувати, що це близько, це ось. Взяв дешевий акційний білет, поїхав до Швеції, відвідав і назад. Для мене це ліпше, ніж Турція і Схід. Захід, західна цивілізація для України найближче по своєму родстві. Хоча ж скажу так, що з іншої сторони Швеції і нема аж так нашої савкобидли. Є нормальні люди, але їх дуже мало. Але в Швеції є проблем, що дуже арабів, котрі поводять себе так, як наше савкобидло. Смітять всюди, орють, кричать, перемовляються між собою. Це дуже пригнічує душевний спокій і спостерігання за красою. Ця краса омрачається бидлом, так що я дуже задоволений, що тут принаймні воно не досягається бидлятина. Супер. Так що українці з тих теренів, куди бидло майже не забрідає, можу твердо поздоровити українців і насамперед слава Україні, героям слава. З Гдині, за Гдині, терени без бидли, слава Україні!
Mm-hmm.